молочного вступного оцінювання, в яких головним пріоритетом є безпека учасників. Відповідно, цього року у нас відбулися невеличкі зміни. Як вже сказав Дмитро Сергійович, що у нас зареєструвалося 11 тисяч осіб, тобто на 39% більше порівняно із минулим роком. Крім того, відбулися зміни в процедурі самого національного мультипредметного тесту. Якщо минулого року було 3 чітко визначених предмети, то тепер третій блок, він вибірковий. Як свідчать дані реєстрації, найбільш популярний серед вибіркових предметів – це історія України, близько 60%, 22,5% обрали іноземні мови, 15,6% складають біологію і менше 5% – фізика та хімія. Відповідно, планується основна і додаткова сесія як для національного мультипредметного тесту, так і для єдиного вступного іспиту та єдиного фахового випробування. Тобто основна сесія відбувається у червні для випускників шкіл і протягом червня-липня для випускників першого бакалаврського рівня. Відповідно, додаткову сесію складають ті учасники, які з об'єктивних причин не змогли скласти основну сесію, або якщо тестування не відбулося через тривалу повітряну тривогу. В області проаналізовано стан закладів освіти та їх відповідність вимогам до тимчасових екзаменаційних центрів, які визначені у наказі Українського центру оцінювання якості освіти від 20 травня минулого року номер 34. Головні вимоги – це апаратне та програмне забезпечення, наявне укриття. Дмитро Сергійович вже окреслив і окреслив на минулому тижні на нараді з представником Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, що цього року нам вдалося забезпечити всіх відповідним комп'ютерним обладнанням, але на наступний рік треба оновлювати існуючу матеріально-технічну базу, тому що тести ускладнюються, зокрема, зростають вимоги до комп'ютерного забезпечення у зв'язку із введенням наступного року аудіювання з іноземної мови. Тобто вимоги до комп'ютерної техніки підвищаться. Прошу всіх заздалегідь подбати про оновлення. З урахуванням безпекової ситуації визначено округи проведення НТ, сформовано мережу тимчасових екзаменаційних центрів для проведення тестувань, визначено відповідальних. Знову ж таки, з урахуванням вимог безпеки, інформація про конкретні тимчасові екзаменаційні центри не розповсюджується і не рекомендовано цього робити учасникам. То кожен з них в своєму особистому кабінеті отримує повідомлення з адресою пункту тимчасового екзаменаційного центру, до якого він приходить у визначений день і час. Крім того, проведена організаційна робота, зокрема, не рекомендована батькам та іншим супроводжуючим особам збиратися біля таких тимчасових екзаменаційних центрів, тому що це може привернути увагу і підвищити ризик тривог та можливих провокацій саме в